Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. 13 в Україні. Новини на цю годину маємо такі. У Харкові менше як півгодини тому пролунав вибух. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Перед тим у місті було гучно зранку під час масованої ракетної атаки на Україну. Більше про все нам готова розповісти Світлана Шекера. Вона зі студією наживо. Світлано, вітаю. Будь ласка, розкажи, яка нині ситуація у Харкові та області? Вітаю, Олександр. Так, дійсно, близько 12:37 у Харкові було чути два потужні вибухи. Вчули ми їх і тут, у центрі, коли готувалися до прямого включення. Як повідомив харківський міський голова, це були керовані авіабомби. Куди саме поцілили, наразі тільки чекаємо на офіційну інформацію. Зранку також у Харкові було гучно, харків'ян розбудили три потужні вибухи. Це були ракетні удари, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Окупанти поцілили по цивільному підприємству. Є руйнування виробничих корпусів, а в сусідніх будинках повибивало вікна. Постраждалих, на щастя, немає від цьогорічної атаки. Втім, є постраждалі у нас в Харківській області на прифронтових територіях. Так, учора близько пів на п'яту вечора окупанти вдарили FPV-дроном по трактору, який працював у полі біля села Білий Колодязь, це Вовчанська громада. Після удару загинуло двоє чоловіків, їм 38 та 42 роки. Ще троє чоловіків отримали поранення. І за даними поліції, у самому Вовчанську FPV-дроном також окупанти вдарили по цивільному авто, там також є загиблі і поранені. І сьогодні у День подяки, це американське свято, благодійники приготували для харків'ян обіди. Перебої з електропостачанням не завадили, тому що обіди готували в спеціально обладнаному автономному поїзді Food Train. Готували класичне американське меню для цього дня, індичку і мафіни. Як це було, будь ласка, послухайте пряму мову. Приготували індичку на День подяки. І сьогодні будемо радувати наших гостей, котрими ми опікуємося. Наша індичка марінується це більше доби. Ми використовуємо тільки натуральні інгредієнти. Ми возимо їду по общежитті в основному. Люди дуже благодарні, особливо, коли нету світу, тим більше в зимнє час, люди просто щасливі. Сьогодні запекли 15 індичок, до них додадуть ще гарнір та салат. Коробки з обідами волонтери розвозять по гуртожитках, де живуть переважно переселенці із Вовчанської громади, з Куп'янської. Загалом цей потяг, кухня, працює на Харківщині вже 267 днів, і за цей час там приготували 1 200 000 порцій їжі. Ну а ми зараз мусимо закінчувати наше включення, тому що в Харкові триває повітряна тривога і є загроза повторних пусків в кабінет на Харків. Світлано, дякую за інформацію. Будь ласка, бережи себе, йди в укриття. Я нагадаю, що про останні події у Харкові і в області нам розповіла Світлана Шекера.